В пятницу около 4 школы состоялось торжественное открытие многофункционального спортивного комплекса. Символично, что это произошло накануне Дня строителей. Обмежувальні речі, які є, не дають нам можливість провести гарне свято, але воно тут точно буде, повірте мені, вже наявність цього майданчика, то є свято. Я цей майданчик називаю стадіон, якого ніколи не повинно було бути, бо він з'явився просто з неба впав на Славутич. І сьогодні ми його бачимо. На Київську область, якщо я не помиляюсь, на всю область дали два проекти: Славутич, цей стадіончик, і на 1 700 000 площадочку ще в якомусь районі. Тобто розуміємо масштаб проекту по державі. І Славутич опинився серед цих проєктів, і ще раз повторюється, збіг обставин. Це і випадкова зустріч з заступником міністра в Одесі на Асоціації міст України. Ну так склалося, да, що в цей період він був там, і ми з ним поспілкувалися і отримали цю моральну підтримку, що да, подавайтесь на конкурс, а ми Славутич підтримуємо. Це і позиція самої обласної державної адміністрації, яка також визначила нас одних з претендентів, а далі ми вже стали переможцями. І це робота нашого управління капітального будівництва разом з проектною групою, які зробили на першому етапі щось неймовірне. То менше місяця на розробку проєкту і експертизу, ну, цього зробити в українських реаліях було неможливо. А далі треба було провести тендер і завершити роботи в межах субвенції в минулому році. Віктор Вікторович, мені здається, ви справились на те, що на відмінно, а на 12 по 12 бальні. Це стадіон біля школи, це стадіон для освіти, але це для, стадіон для всіх людей. Для всього мікрорайону і для будь-кого бажаючого, хто хоче прийти погратись, ми, я думаю, зробимо нормальний графік, нормальну систему доступу, щоб всі могли відвідати заходи. Є трибунка, є два майданчика ігрових, безліч тренажерів і навіть інклюзивна частинка для тих, хто має певні вади, для того, щоб вони могли займатися. Тому мені здається, наш проєкт точно вдався. І він точно для Славутича, і ще раз повторю, я його називаю стадіон, якого ніколи не повинно бути, але він є. Як сам Славутич після закриття Чорнобильської АЕС не повинен був існувати. А ми існуємо, ми розвиваємося, я переконаний, що будемо сотні-сотні років рухатись тільки вперед. Тільки завдячуючи Славутицькій команді і тим, хто з нами працює поруч. Вітаю з наступаючим святом будівельника. Звичайно, величезна подяка всім, хто працював і над проєктом, і тих, хто будував. Здоров'я, терпіння. Залишилося єдине, що попросити ще наших жителів міста цінувати те, що зроблено. І знаєте, от напередодні Дня будівельника дозволю собі таку річ сказати. В історії залишаються завжди різні люди. Ті, хто воюють, і ті, хто будують. Так от, мені чогось хочеться подякувати тим, хто будує, тому що вони разом з вчителями роблять життя не тільки красивіше, вони його роблять і естетичніше, і вони його наповнюють любов'ю до людей. Тому що коли ми будуємо, ми щось робимо для людей. Коли ми виховуємо, ми щось робимо для людей. Люди стають краще. І тому, звичайно, дуже приємно, що такий майданчик з'являється, що він з'явився, що він вже є реалією. І дуже б хотілося, щоб наші жителі отримували не тільки естетичне задоволення, але, звичайно, ставали здоровіші, щоб сюди діти ходили, не тільки будівельники, всі з задоволенням займалися. І величезна подяка від усього щирого серця. Надіюсь, що ми своєю роботою в очередной раз порадували как бы, і жителей міста. Я надіюсь, що люди будуть займатися, іграть, будуть доставляти радість этот объект, и как люди будут играть в футбол и другие игровые виды спорта, ну, будут заниматься полезным, хорошим занятием. То есть это, ну, так что мы свою с профессиональной точки зрения, то есть работали, сделали, то есть я надеюсь, что хорошо. Я вам дякую за це, тому що були і субпідрядники, які робили безпосередньо фінішне покриття, і я чув цей відгук, да. Кращої основи в Україні, це інтератлетика, якщо я не помиляюся, да. Кращої основи в Україні, скільки вони роблять цих майданчиків, ще не було. Це характеристика наших будівельників. І сьогодні ми вшановуємо і наших будівельників, не лише тих, хто будував цей майданчик, а всіх, хто сьогодні працює в Славутичі, хто своєю наполегливою працею створює об'єкт, хто будує, не воює, а будує.
поздравил сегодняшних строителей и действующий член Академии строительства Украины, почетный строитель Украины Владимир Степанович Крупский. Сегодня я считаю, что в преддверии такого хорошего, стабильного праздника, как День строителя, город получает очередной подарок от наших замечательных строителей, от проектировщиков, от мэрии. Вот. Ну и особо хочу сказать от промкомплекта. От промкомплекта — это организация, которая уже давно является одним из основных подрядчиков по строительству объектов в городе Славутичи, в том числе и по объектам народного образования. И все их объекты заслуживают самой высокой оценки. Сегодня благодаря и власти в том числе, а может быть даже и в первую очередь, выбрано такое стратегическое направление. Это создание города для спорта, города для отдыха, города для общего физического развития. Это очень здорово, потому что будущее нашей страны, будущее нашей Украины именно в наших детях, в нашем подрастающем поколении. Сегодня весь город заполнен, все буквально кварталы имеют свои спортивные площадки, майданчики такие. Поэтому мы уверенно смотрим в будущее. Я очень рад, как один из старших из прошлого поколения строителей, что город передается в надежные руки, несмотря ни на что, ни на какие внешние катаклизмы. Город продолжает развиваться, пусть не такими темпами, как нам бы хотелось, но, тем не менее, мы шаг за шагом идем вперед. Еще раз, дорогие друзья, с праздником вас! И, конечно, учитывая приближающийся праздник, День строителя, лучшие в этой профессии получили грамоту. Безусловно, новый многофункциональный комплекс – это отличный подарок городу от строителей. Причем действующий. Вечером в этот же день состоялся первый товарищеский матч по футболу. А как он закончился, смотрите в новостях Славутича на следующей неделе.